Івано-Франківськ готується до відзначення Дня Незалежності. Запланована насичена святкова програма. Відтак комунальники мають намір забезпечити належний вигляд середмістя. Зокрема, встановлять додаткові біотуалети, контейнери для сміття та турнікети. Також на всіх державних установах та у відповідних місцях розвішать національні прапори. Буде вивішено всі прапори на опорах. Ми знову ж таки частину замінимо. Це головний прапор, який ми 23 серпня будемо піднімати. Це все ми будемо обов'язково робити. Є в нас так само відкриття двору, ми запланували в цьому році. Це є на вулиці Коновальця, 130А. Є так само інспекції, доручення пройтися зараз по всіх закладах, які є підприємства, основних організацій. Як десь необхідно там сходи поремонтувати, щось пофарбувати, замалювати фасад. Так само ми це обов'язково будемо робити і постараємося до Дня Незалежності, щоб максимум був в місті порядок. В посиленому режимі працюватиме і міська дорожня компанія. З 23 серпня будуть організовані додаткові механізовані бригади. Задля максимальної чистоти вулиць та тротуарів до роботи залучать сміттєприбиральні перехотяги. Вони працюватимуть у центральній частині Івано-Франківська. До святкового благоустрою залучать близько 800 працівників МДК. Робітники благоустрою будуть працювати перша зміна з 6 ранку до десь до 1 дня. І буде виходити обов'язково у центральній частині міста друга зміна двірників, які будуть працювати десь орієнтовно з 2-ї, десь до 10-ї вечора. Їхня задача буде в першу чергу вибирати урни в центральній частині міста і десь збирати таке побутове сміття, тобто десь якусь пляшку, папірець, отака їхня буде функція. Вся прибиральна техніка, вже починаючи з п'ятниці 23 серпня, вони будуть повністю задіяні до роботи в посиленому режимі, будуть збільшені маршрути. Якщо у них там маршрут, скажімо, прибирання в середньому 40 кілометрів, то десь буде на ці дні буде переведено десь на маршрут прибирання 60 кілометрів. Тобто кожному водієві додасться до його основного маршруту ще декілька інших вулиць, там будуть перекривати різними порохотягами. З нагоди святкування Дня Незалежності українці відпочиватимуть впродовж 3 днів. Віра Коцун, Світозар Савчук, новини на Вежі.